всім доброго дня, пане Іван, як ваш настрій? Добре, голова болить. Голова болить. Що ми сіємо сьогодні сою? Так. Як вам така краса ріпаку? Так. Чудесна краса. Ми з Іваном нині сіємо сою. Кьотінгер. Дуже гарна краса. Вже десь оприскувач, певно, ходив самохідний, правда? Видно, таке то є. Так, там і далі робить культивацію сою. Ось, ми тут сіємо сою. Ви собі б'єте по цьому? Ну, типу, по проходах, так? Собі туди і сюди. Привітики! Сою ще посіваємо тут 35 гектарів сої. Сою йде площа 170 гектарів. Ось, сою досиваємо гарненько. Що ще сказати? Культивація. Перед тим ми добре дали, гарно компактором ми розрівняли, дали карбомід. Ось. Він добре. Яра Міла тут пішла теж. Ось, пан Славік наш такує. Пан Славік такує. А я вже з паном Іваном Туркевичем. Це йде Ерочка 340. Агросем. Кьотінгер. Ось. Бачимо, є. Так, воно мало розрівнювати підсушники, колеса прикатуючи. Ось так, дивимося. Кьотінгер. Погода взагалі гарна. Так, і що, пан Іван, ми зробили, так? Почисло, воно коли вже не те. Трошки прикатувало. Надіюємо все цвіти. Печемо. А що воно так то є? Пропікує? Зачало сіяти. Ага, що попереджує, що зразу починає сіяти. Заправочку. Що, пане, вже все. Були сьогодні з вами. Щиро вам дякую. Прошу, розповідайте. Гарно все було йшло. Посівна. Що таке, ним води? Чергніть.